право запитати. Дивіться, перепрошую ще раз, що ми вас так відволікаємо. Є от пан Валерій, який до нас подзвонив і попросив такої допомоги, я не знаю, від нашої організації. Я також ми не розумію цієї ситуації. Будь ласка, я вам поясню. Дозвольте одне запитання, я перепрошую, перебувайте. Дивіться, чому ви зі своєї сторони стверджуєте, що він не має права, тобто він знаходиться на роботі постійно, охорона, ми знайомі з цими, зі всіма цими пунктами його праці. Чому ви стверджуєте, що він не має права знаходитись на воді, і тобто ви контролюєте цю річку і не хочете, щоб він виконував свої обов'язки професійні, так? Ми побачимо сіт. Тобто сітку було винято. Цю сіту у нас не промисловий вилов риби. І люба людина може ввести порушення і вилучити цю сітку. Я як громадянин, я знайомлений з правами своїми, я можу брати сітку і спалити, і порвати це браконьєрство. Це виходить, крашуєте браконьєрство? Так, ну, будь ласка, скажіть. Я вас дуже прошу, пацани, тому що ви провоцируєте. А що ми провоцируємо? Скажіть, ну, поясніть. А на що ви знімаєте мене на камеру? Мене треба, ми хочемо спілкуватися, ми хочемо для... Мені треба отримати розрішення від начальника управління, щоб я давав якісь коменти до цього. Розумієте мене? А на що вам? По-друге, є правила любительського спортивного рибальства, де зазначено, що заборонені знаряддя лову. Наприклад, ви як громадянин України, сам вилучати, ви можете помітити і передзвонити в територіальний орган, який приїде і зніметься. Він забирав сітку. Ми одноразово чули, ми бачили фотографії і якісь докази, що ця людина, ми не перший тиждень працюємо з ним, як він, тобто виймає, ви передаємо поліції і так далі. Тобто скажіть, чому він зараз ви кажете, що це неможливо робити? Чому зараз це? Сказав, немаю, ну, ми говорили одну хвилину тому, там 20 хвилин тому. Йому не треба розпорядження, він побачив. Виконує свою роботу. Тобто, і я цього не можу робити. Це промисловий велик. Всі останні запити, будь ласка, до нас, на Шептицького 2, Чернівецька, або Хвилина Петра. Сюди, я показав скажіть, будь ласка, перепрошую. На сьогоднішньому патрулюванні брав участь Микитюк? Микитюк, скажіть, будь ласка, є такий чоловік? Інспектор. Так. А можна одне запитання, є Микитюк? Так, так, а ну, будь ласка, скажіть, будь ласка, ми чули, що на вас відкрито кримінальне провадження. Ви чули всі коментарі, я відмовляюся згідно статті 63 Конституції України. Улаштовуємо відповідь. Тобто ви не даєте. Відмовляється від ніяких. Що ви путаєте? Що ви путаєте? Хто сказав? Ви маєте надати це відео. Якщо ви це відео хто сказав? Що ви путаєте, шановний? Що ви путаєте? Ви на рапа тут не кричіть. Путаєте ви. Ми не путаємо. Я вам поясню. Ми не путаєте. Ну ми з вами общаємося, ну чому людина встріває? Це бесіда, ви розумієте? Кожен може сказати. Ви ж теж скажете слово з боку. Я розумію. Коли розмовляють двоє людей, ведуть діалог, то третій, коли встриває, то що получає? Ви ж також встигли? Ну, виходить так? Ви ж також даєте свій коментар. Діалог ми спілкуємося, діалог таке. Якщо на сьогоднішній день ви знаєте, якщо на сьогоднішній день ви знаєте, що я там рибу ловив на сіті, туди-сюди, і у вас є відео, чому ви це відео не наслали моєму керівництву, так? А я можу надати керівництву, щоб пан Сергій Іванович був би затриманий на завзятки, уволений і назад постановлений на цю роботу. Було таке, чи не було? Але я не знаю. Чого ви викликали поліцію? Тому що для того, щоб зробити, що вони дійсно законно здійснюють свою діяльність. Люба людина може побачити промисловий йом, де заборонений і де промисловий вилов риби, він може забрати цю сітку. В чому проблема? Люба людина може йти і забрати, бо він бачить, що це протизаконно. Як це не має права? Ти чуєш, що говорить? Покажи, покажіть, будь ласка, де? Ці дії можуть бути розуміються як браконьєрство. Він забирає сітку, він бачить сітку, він викликає поліцію. У нього посадові інструкції не написані. Микола Іванович, ну шановні, є ще посадові інструкції. У посадовій інструкції у людини не вказано. Ви зараз просто задаєте дуже проактивні питання. Ситуація для того, що є подібні посадові. Ми керуємося законами України, посадовим, де є закони України, і там перечисляються. Є там такі посадові інструкції, то. Закон України вказує, що ця людина має право охороняти і вилучати, дивитися, затримувати, викликати поліцію. Людина не може, не путайте. Вилучати читайте сіті. Закони, а потім будемо... Вилучати сіті може. Хлопці, читайте, а потім задавайте питання. Так, так, так.
Тепер вже знаєте, що правду вже поняли, да? Що я дивлюсь. Ну так, да, да, слава Богу. Да. Ми вам надамо обов'язково то відео, у мене воно є сохранене. Я вам дійсно. А відео яке? Ми вас питаємо зараз, ви кажете, ви надамо, ми питаємо, чому ви кажете, що ця людина не може виконувати свою роботу, ви кажете, ну це запитайте управління. Тобто що це? Хлопці, ви хто? Громадська організація? Так. Ведіть далі розслідування. На це є правоохоронні органи, вони ми більш компетентні. Все, ви почули. Ви маєте поводу, що людина підійде. У вас є, стверджується на цей документ? Покажіть, будь ласка, на камеру хлопцям, Олі, що дай, на когось від... Дай постанову про відкриття кримінальної провадження. На кого? На кого? А я є постанова, що показано на цю особу відкрити кримінальну. Є, а ну покажіть, будь ласка, постанову. Нема, то всі дивили. Та ви немає, бо ми читав. Немає того, ви просто говорите на камеру неправдиві свідчення. Нічого неправдиві, ну ми все правдиві. Є у вас така постанова, що на Нікітюка відкрито кримінальне провадження? Нічого я не взяв з собою. А, стоп. Є? Держи. До Кам'янецького, ми ведемо в Чернігівській області, надійшло повідомлення від Термена Ігоря Борисовича, начальника відділу державної охорони природно-заповідного фонду України. От він є, Ігор, так, Борисович? Про те, що в адміністративних межах села Вероновиця Кельменецького району ним були виявлені працівники Чернівецької рибоохоронного патруля, які здійснювали незаконний вилов риби. Хорошо. Це є витяг. Витяг, добре, давайте далі. Ну, особа, яку повідомлено про підозру, так, наслідки розслідування щодо особи та відомості про здійснення спеціального посольського розслідування щодо неї. До кого? Питання. До кого? А, як ні, а далі вже вибачте. До кого? Є до кого? Ну до кого? Як до кого? До якої особи? Як до кого? Ну я знаю, бо я свідком йшов. Ну чекайте, на рано буде такий самий витяг на вас. Добре, якщо буде, значить я не буду займати. Який він зараз, він внесли в єдиний реєстр. Ну так, а якщо на рано буде на вас такий самий витяг? Я ще раз кажу, я на воду не вийду. Ну та ви не кричіть, на кого? Там чітко ясно. Слухайте, я можу так само сказати, що є витяг зареєстрований на вас. Ну розумієте, це ми просто... Ви не включайте дурачка. Ви розумієте, про кого йде мова? Я не включаю, по-перше, дурачка. Ви не знаєте, про кого мова? Я не знаю. Ну то ще буде. Я дійсно не знаю. Нікітюк, поговорити, я вам розкажу. А що, Нікітюк нормальний чоловік? Я не сказав, що він не нормальний. Я кажу з ним поговорити, він розкаже, про кого йде мова. А про що розкаже? Ну він знає, про кого мова йде. Він знає. Ну, що? Ні, ну я ж кажу, якщо такий витяг на рано буде на вас, то що? Я ж вам ще раз поясняю. Я не буду тему закрили. Тему закрили. Все, не надо. Тему закрили. Все. Тут питається одне. На якому основанні був затриманий Валерій Григорович на території? На якому самому основанні, як я був затриманий? На якому? Я вам дав відповідь. Ви, по-перше, не були на... Ви признаєте, що? У вас не було наказу. У нас наказ був. Да, не, ви там не вписані, нічого не було. Яка різниця? Я в другій групі. Як різниця? Я в другій групі. Ви були без форми одягу, без маячків. А це... На резиновій одязі. А це особо що, в формі ваша? Друга людина. А термена що, в формі? Де документи на Каті? Згідно чинного законодавства, чинно. Згідно чинного законодавства, дайте запрошення, є цей декат, являється державним. А у вас був нормально у вас 21.06. Чого сваритися? Розгідно, це нормально людьми. Та ніхто, ну ти розказуєш, що не чого. Зачем ти? Всі мовчали, все нормально. Ні, зачем ти дурні дискусії? От іменно. Просто питали, чого на такому основанні люди, навіть він був простим громадянином, він має право. У вас є своя робота, у нас є своя робота. Для того є компетентний орган, який буде далі цим займатися. Все, ми з вами познайомилися, ми один одному руки пожали, розійшли. Так я не вас знімаю, я знімаю. У нас це все сказано посадовки інструкціях і згідно чинного законодавства. У нас є повністю права на фото, відеосйомку, у нас ліцензійні резервні страхи. Ми вас не питали, чого ви нас знімаєте, ви нас питали. Ну я вам відповідаю на то, я ж не питав вас нічого, на що ви мені це розказуєте? Ну і все, тоді не знімаю. Ми ж не забороняємо, розумієш, це дискусія. Сьогодні при огляді території, яка входить до нашого парку, до нашої зони, було вилучено сітку за комірку. Значить, сітка була вилучена, акт по ній складений, і ми продовжили обов'язкові рухи далі огляд території. Кошка в воді, прилетів рибоохоронно-чоловіцький патруль, значить, ми з ними представилися, посвідчення показали туди-сюди. Вони зателефонували моєму керівництву, який сказав, що він не давав ніякого указання, щоб я тут знаходився.
І з цього приводу вони помітили, що ми, виходить, незаконно тут. Хоча я надав керівникові Чернігівського рибоохоронного патруля документ, да, свої обов'язки і свої писання. Ну, люди проігнорували цей момент і почали там викликати, додати писання. Значить, ми теж з свого боку, так як ми працівники, і ми на своїй території, я позвонив на наш номер, гарячу лінію, і вважав вас для цього якогось безпорядку, безпреділу. Понимаєте, бо то, що, значить, виходить, якщо я інспектор, то я маю доводити до відома особисто своєму керівникові. На сьогоднішній день в мене керівник – це є начальник охорони. І начальник охорони був доведений до відома, що при огляді території, що я знаходжуся на рік, на воді, при огляді була вилучена сітка, все це в нього було до відома. Я не є людина, яка має компетентність до відома доводити директора, дзвонити і по якимось таких питаннях повідомляти, що там сітка є, а там лісні два дерева зрізав, то що да. Все згідно чинного законодавства, я маю задокументувати, що я зробив, і принести.